Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про вакцинацію дорослих. В нашій студії сімейна лікарка Наталія Шулакова. Наталія Шулакова – сімейна лікарка. Закінчила Запорізький державний медичний університет по спеціальності педіатрія та Запорізьку медичну академію після дипломного навчання по спеціальності загальна практика сімейна медицина. Заміжня – улюблена страва – м'ясо. Хобі – туризм. Наталія, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Ми з вами раніше зустрічались, власне, тут і говорили про коронавірус, антирекорди України на той час і вакцинацію від COVID-19. Розкажіть, як на сьогодні ось ця саме тисяча від Зеленського, вона вплинула на те, що люди почали більше вакцинуватись, більше українців виявили бажання все ж таки отримати щеплення від COVID? Судо по своїх пацієнтах і пацієнтах своїх колег, ми не помітили якогось стрімкого зростання щодо вакцинації. Мені здається, що майже всі, хто хотів, бажав, вже вакцинувався. Тобто потихеньку ще вакцинуємо, але це нема таких якогось шаленого приросту. І я розумію, що більш все-таки людей цікавить захист, ніж ця тисяча як бонусом. Тому ні, такого нема шаленого попиту. А як з вакцинацією дітей від COVID-19? Зараз є можливість, тобто на вашій практиці до вас частіше почали приходити, власне, саме з дітьми, які... Да, я навіть би сказала, що зараз підлітків, дітей старше 12 років, більше ми вакцинуємо, ніж навіть дорослого населення. Тому, доволі активно вакцинуємо, гарно діти переносять щеплення і отримують захист. Зрозуміло. Можливо, там хтось все ж таки... переконався, не обов'язково через тисячу, ті, хто відмовлялись, я маю на увазі саме з ваших пацієнтів, ті, хто відмовлялись, зараз вже все ж таки вирішили вакцинуватись. Можливо, зимовий період якось вплинув, ні, такого немає, якихось таких яскравих випадків, можливо, історія є якась цікава з власної практики? Не знаю, наскільки цікаві, але якісь нові пацієнти, котрі зараз щепляться, це переважно ті, з котрими ми дуже довго говорили або про важливість вакцинації, або їм все-таки прийшлось перехворіти, вони захворіли, і вони зрозуміли на власному здоров'ї, що це дуже важко, це непередбачувано, і ось вони вже сказали так, вже... Ось прийшов цей той момент, я зараз перехворів, проходить місяць, і я йду вакцинуюся, бо я більше такого не хочу. Напевно, це такі самі дати люди, яких це вже спонукало піти вакцинуватися. А як, власне, не підлітки, а молодь, десь 20, трошки плюс, трошки мінус років, як вони взагалі вакцинуються? Наскільки часто? Мені здається, що люди такої категорії вікової, вони ще в самих перших рядах, якщо ми візьмемо, напевно, літо, вони в першу чергу йшли вакцинувалися і набагато швидше, ніж люди 50 і більше років. Молодь, мені здається, що вона більш така обізнана і в цьому випадку відповідальна. У мене дуже такі позитивні враження від ставлення до вакцинації щодо корони в тому числі. Зрозуміло. Наталя, а на сьогодні зараз і ЗМІ багато пише про нові якісь штами коронавірусної хвороби. Наприклад, омікрон, що він набагато важче переноситься начебто. Не знаю, чи вірно я кажу, чи ні. Ви розкажете, що виявляються нові випадки, вони такі поодинокі, але наскільки це страшно, там нові якісь штами і омікрон, власне. Так, у нас десь приблизно всередині листопада 2021 року в Україні був зафіксований
зафіксований перший випадок омікрона, це один із штамів коронавіруса. Чого його всі бояться? Тому що він дуже швидко розповсюджується, набагато швидше, ніж звичайні його штами, де до яких ми там звикли. Трошки симптоматика інша, а більше виражених таких явищ, як там біль в горлі деручі, висока температура, ломота, такі, знаєте, дуже важко саме в загальному самопочутті. І швидко розвивається, і також дає такі ж ускладнення в виді кисневої недостатності, враження легень, ну і відповідно призводить до смертельних випадків. Сьогодні, листаючи сторінку, да, новин, то я побачила, що у нас в Дніпрі ось сьогодні, здається, зафіксований також штам саме омікрону. І тому подивимось, да, як воно буде, але розповсюдження даного вірусу дуже швидке і життя загрожуюче. Ну так, я теж здивлюсь, що з початку грудня Україна, власне, запровадила самообов'язкову самоізоляцію для осіб, які повернулися з-за кордону, з країн, де стрімко поширюється цей штам, і для того, щоб, власне, не було такого різкого поширення саме омікрону. Наталія, тож стосовно цього зрозуміло, і власне омікрон можна виявити саме який це штам коронавірусу. Це можна виявити лише відправивши аналізи в Київ, так? У Дніпрі немає таких лабораторій, які виявляють саме от якийсь там такий штам омікрон це чи якийсь інший це? Да, наскільки мені відомо, то сертифікована лабораторія є в Києві. Щодо звичайного експрес-тесту на антиген або звичайного ПЛР-тесту, де ми здаємо в лабораторію, ми не виявимо саме який це штам. Тому це більш таке клопіткий, да, завдання, тому не так легко його виявити навіть лабораторно повсякденно. Хоча для сімейного лікаря, напевно, не дуже важливо, який штам, лікується він за однаковою схемою, так? За одним протоколом. Це більше для епідеміологічного розуміння розповсюдження вірусу і подальшої тактики дій. А лікування таке саме, відповідно, там, симптоматичне і так далі. Я вже не буду в це вдаватися в подробиці. Дякую. З цим зрозуміло. Тепер переходимо до головної теми нашої програми – це вакцинація дорослих. Вакцинація не стосовно від ковід, а взагалі вакцинація. Про те, що, напевно, не дуже багато говорять, більше говорять про вакцинацію дітей і за цим слідкують. Так. Ну, це я по собі знаю. Так? Звичайно. А от стосовно вакцинації дорослих, все ж таки, які саме щеплення має отримувати доросла людина? Так, це дуже цікава тема, і як виявилося, поспілкувавшись більш близько з великою кількістю, да, дорослого населення, я зрозуміла, що дійсно наші дорослі люди не завжди розуміють, що їм також потрібно вакцинуватися, є обов'язковий календар щеплень, є рекомендовані вакцини, і що за цим потрібно слідкувати як самостійно, так і співпрацюючи з лікарем. Хотіла б одразу сказати, що обов'язкові рекомендовані щеплення, як ми їх називаємо, це не говорить, що якісь із них меншовартісні або не такі важливі, і там без них можна обійтись. Це тільки говорить про те, що наша держава не може забезпечити доросле і дитяче населення саме цим вакцинами захисту від цих інфекцій. Але вони також несуть великий захист і дають можливість людині не захворіти, не вмерти. Тому так, це важливо і є про що розповісти. Що ж з графіком, що потрібно знати дорослій людині, ну, наприклад, мені, так, стосовно вакцинації? Тому що, чесно кажучи, від грипу я роблю вакцинацію останні кілька років, від ковіду зробила, але все інше, от, власне, планую, вірніше, прийти до сімейного лікаря і спитати. Тому що пам'ятаю цей календар щеплень ще, напевно, з підліткового віку, чесно кажучи. Хоча вже знаю, що варто
якісь щеплення зробити? Розповідайте. Добре, тоді почну. Хотіла б зразу показати календар профілактичних щеплень. Він у мене є з собою. На цій табличці показані одразу рекомендовані щеплення, а також обов'язкові. Тобто спочатку з дитячого віку і далі для дорослого. Ця табличка підготовлена разом з членами організації «Батьки за вакцинацію», і ми користуємося і також даємо нашим пацієнтам, щоб вони могли ознайомитися, що ж далі робити. Так, щодо вакцинації. Я би рекомендувала почати з того, що більш доступний, ви можете реально це зробити тим, чим держава забезпечила. На сьогодні для дорослих це вакцинація від дифтерії і правця, котра повинна робитися за календарем щеплень обов'язково в дитячому віці, потім 16 років робиться останній, і подальша ревакцинація, тобто повторна вакцинація, робиться кожні 10 років. Наприклад, 16, 26, 36 і так далі. Кожні 10 років людина щепиться. Держава забезпечує цією вакциною, можна безкоштовно зробити. Якщо ж так сталося, що не знали, не чули, ніхто не сказав про це раніше, вам, наприклад, там 34 роки, ви розумієте, що ви вже дуже багато років не вакцинувались. Звертайтесь до лікаря, проговорюйте цю проблему, щепитесь і в подальшому ведете відлік кожні 10 років. Але, на жаль, ще хотіла сказати, що забезпечення вакцинами державними не таке стабільне. І, наприклад, ми в своїй практиці вже біля, напевно, 5 місяців очікуємо, коли нам нададуть цю безкоштовну вакцину для наших пацієнтів. Саме цю від дифтерії та правця. Є деякі перебої, да? Але все ж таки ми сподіваємось, що ми її отримаємо і зможемо захистити своїх пацієнтів. Це говорячи про безкоштовні державні. Так, ну це на зв'язку з сімейним лікарем. І більш доступно. Сказати про бажання вакцинуватись, власне, цією вакциною, і тоді вже бути на зв'язку, розуміти, коли отримає. Дуже класно, якщо б людина доросла, йдучи до свого сімейного лікаря, мала при собі вакцинальну форму 063. Це якщо відкрити дитячу картку, там з самого початку є така форма. Для чого вона потрібна? Для того, щоб ваш лікар розумів, що ви отримали вже в дитинстві і як в подальшому скласти ваш вакцинальний графік, на що потрібно звернути увагу. Якщо ми вже далі йдемо про рекомендовані важливі вакцини, ті, котрі використовуються з народження в інших розвинутих країнах, тобто, зараз я буду говорити про інші вакцини, то вони базово використовуються і ще з самого дитинства щеплюються дорослі. Перше, що б хотіла наголосити, це вакцинація від гепатиту Б. Це та інфекція, що передається через кров, біологічні рідини, і має дуже велике розповсюдження. Лікування від цієї хвороби нема, але є можливість захиститися, отримати 3 щеплення протягом півроку і мати захист приблизно на 40 років точно, і розуміти, що людина захищена, йдучи до стоматолога, перукаря і так далі, мати захист. Це дуже важливо і це доволі доступна вакцина насправді. Враховуючи, що ми зараз в такому сезоні повітрокрапельних інфекцій, в тому числі грип, я хотіла би акцентувати, що грип не спить. І ми в своїй практиці вже діагностуємо це захворювання. В наших колег зустрічається доволі часто. Тому ви можете профілактувати короною єдиною є ще грип. Да? Вакцинувавшись, ви захищаєте себе від важкого перебігу грипу, від необхідності госпіталізації і потім відновлення. Тому одноразово робиться щеплення кожного сезону. Це варто пам'ятати і робити. Повірте, так ви можете спокійно контактувати, ходити в гості і розуміти, що ви будете здорові. Стосовно вакцинації від грипу, в якому сезоні краще за все робити це щеплення? Варто подбати про захист від грипу ще восени. Зазвичай до нас в країну вакцина приходить десь жовтні, листопаді місяця. Вже починаючи з цього періоду, можна цікавитись у свого лікаря про захист від грипу. Якщо подивляться наші глядачі цю програму і подумають, що дійсно, а не зробили ж від грипу вакцинацію восени, наприклад, чи зараз є сенс робити? Так? Актуально робити і зараз, і робити, і це
Весною. Да, чому? Тому що для отримання захисту, тобто ефективного імунітету, потрібно 2 тижні. Тобто, зробивши зараз, через 2 тижні ви будете розуміти, що у вас є захист, і ви на подальший сезон маєте захист. Тому не пізно. Зараз, окей, зараз і далі вже маємо захист. Не пізно. Восени краще, тому що запас часу є. Зимовий, циркуляція віруса менше, і вірогідність піймати вірус також менше. Тільки через це. Зрозуміло з цим. Так, якщо я сьогодні йду до вас, думаю, на чому акцентувати увагу і, можливо, розказати, про що не знають люди. Проговорила з колегами, і ми вирішили, що дуже важливо наголосити увагу на захисті від вірусу папіломи людини. Це більше 100 видів існує вірусу папіломи людини. Вони викликають доброякісні захворювання шкіри. Крім того, вони викликають такі захворювання, як рак шийки матки, кондиломи і інші аногенітальні області захворювання. І вакцинувавшись, як дівчатка, так і хлопчики, а це з 9-літнього віку, можна отримати захист і профілактувати онкологію. Тому, хто не знає, хто хотів би, я дуже рекомендую проговорити своїм сімейним лікарем, тому що у нас рак шийки матки в нашій країні стоїть топ-3 захворювань онкологічних серед жінок. І я рахую, що прогавити такий шанс дуже буде неправильно, тому використати і щепитися. Там у нас на ринку України зараз є 2 вакцини. Одна собі має 2 штами вірусу, котрі саме викликають рак шийки матки, аногенітальної ділянки, а також від 4 штамів більш широкий спектр захисту і тим самим більше захист від більших видів. Тому за півроку до року, також отримуючи 3 дози, 3-дозна схема, можна отримати захист і в подальшому розуміти, що хоч тут ми вже можемо почувати себе спокійніше. І там в залежності від віку, з 9-літнього віку і до 45 років можна отримати захист. Можна вибити різні схеми вакцинації, тому нюанси є, але поспілкувавшись з лікарем, будь ласка, щепіться. І це не впливає на репродуктивну систему, як існують деякі міфи. Вона ефективна, безпечна. І саме такою вакциною в Австралії ще з 2000-х років рак шийки матки у жінок майже виключений із захворювань. Його просто не існує. Тому саме через те, що там вакцинація, ось ця вакцинація обов'язкова, можливо, так? На національному рівні обов'язково всіх дівчаток, тому ми можемо говорити про ефективність вакцин, вона працює, і що ще треба? Якщо говорити про інші рекомендовані вакцини, то захист від пневмококової інфекції, не можна не сказати, вже, напевно, багато хто знає про цю вакцину. Це майже 90% бактеріальних ускладнень на фоні вірусних інфекцій. Будь-то коронавірус, грип або інші вірусні ускладнення, вірусні захворювання, ми можемо мати ризик бактеріальних ускладнень в вигляді бактеріальних пневмоній, отитів, синуситів, навіть деякий відсоток менінгітів, він саме пневмококовий. Тому можна подбати про захист як дітей, так і дорослих, не можу вже не сказати про дітей. Вакцинуючись, можна отримати захист пожиттєвий від бактеріальних ускладнень і невикористання бактеріальних якихось антибактеріальних препаратів. Тому також рекомендую подумати і проговорити з лікарем. Це дуже важливо. До рекомендованих вакцин, якщо ще говорити буквально 2-3 слова, я би ще сказала про захист від менінгококової інфекції. Це бактеріальні захворювання мозкових оболонок. Також про захист від кишкового енцефаліту. Не треба плутати з хворобою Лайма. Це дещо інше захворювання, але не менш життєзагрожуюче і важливе. Тому, маючи ціль, бажання, можна буквально за 6-12 місяців, і фінансову спроможність, можна захистити себе максимально від тих інфекцій, що можуть загрожувати нашому здоров'ю. І скажу про те, що це безпечно і це нормальна практика вакцинувати і профілактувати захворювання. У вашій практиці чи є люди, дорослі саме, які
дійсно приходять до вас ось цим запитом, чи, можливо, ви розповідаєте, які вакцини варто зробити з рекомендованих саме, і які все ж таки погоджуються, і ви, ну, власне, знаходите час зручний і все ж таки робите вакцинацію цих людей. Наскільки, ну, багато, я так розумію, вони є, але, ну, наскільки багато це їх? Я зрозуміла ваше запитання. Якщо брати в відсотковому відношенні, наприклад, напевно, десь 30% це пацієнтів, котрі приходять і вже знають, вони вже запитом, почитали та. Запитом, я би хотів. І ми тоді сідаємо і проговорюємо, в якому випадку краще звернути в першу чергу увагу на цей захист. Або там, ну, тобто, робимо індивідуальний графік щеплень. І, напевно, все ж таки більше кількості випадків я проговорюю. А чи знаєте ви, тобто превентивно, профілактично, ми проговорюємо, і потім ми повертаємось до цих питань і вже від чого щепимось. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от, власне, стосовно рекомендованих вакцин, які не є обов'язковими, ну, я маю на увазі безкоштовними, так? Обов'язкового вакцинації дорослих, так би мовити, немає, власне, я так розумію, в Україні. Тож, щодо рекомендованих вакцин, як обрати виробника вакцин? Тобто, я так розумію, в аптеках є різні варіанти, наприклад, щеплення там, від гепатиту, від грипу. Я вас зрозуміла, ваше питання. Дивіться, не завжди, в принципі, є з чого вибирати. Да? Ага, тобто, саме ось ці рекомендовані, вони плюс-мінус небагато вибор... на ринку. Да, це дійсно так. Від грипу, так, зазвичай є 2-3 вакцини, вони можуть відрізнятися від кількості штамів, тобто збудників, да, яких ви можете отримати захист. Ну і відштовхуючись від цього, там 4 краще, ніж 3, тому там можемо вже вибрати вакцину. Якщо ми візьмемо, наприклад, захист від там, гепатиту Б, пневмококу, менінгококу і так далі, то, в принципі, вони виробник... Є виробник і є одна вакцина. Тобто нема якихось аналогів. Зазвичай це ось є захист, є тільки ця вакцина. Ось, до речі, ви вже сказали, що в Австралії вакцина від папіломи людини, так? Вірусу. Вірусу папіломи людини. Вона є обов'язковою для кожного, я так розумію, дорослого, для кожної дорослої людини. А взагалі, от по практиці інших країн, наскільки от ось цей перелік, так, десь є обов'язковий все ж таки? Ну, можливо, чи як про якусь країну, якщо знаєте її досвід, там, де все ж таки більше обов'язку, ну, власне, є ось цей обов'язковий перелік вакцинації дорослої людини. А якщо ми візьмемо американський графік вакцинації, по Європі там більше все-таки можуть трошки різнитися, да, перелік цих інфекцій, але із перерахованих мною, а також, котру я забула, вітряна віспа, да, вони входять до обов'язкового графіку щеплень, і це не є якимось нонсенсом, новинкою або забаганкою, тобто там планово дітей ще з самого дитинства, в залежності від віку, вакцинують. Існують і захищають від цих інфекцій. І там, наскільки я знаю, дуже суворо до цього ставляться, тобто людина буде, ну, якось так обмежена в можливості там ходити в дитячий садок, там дитина, по-перше, так, і для дорослої така антисоціалізація відбувається. Тобто людей все ж таки спонукають, так, вакцинуватися, отримувати щеплення, ті, які є обов'язковими. Там зацікавлені люди в тому, щоб отримати захист, і це на державному рівні контролюється, а також всіми можливими способами є можливість, да, це зробити там, завдяки страховій медицині, вакцинуватись, не несучи при цьому якісь матеріальні, да, затрати. До речі, Наталія, от, власне, стосовно вакцинації дорослих, наприклад, я цю інформацію більше от отримувала з ваших постів, які ви пишете у Фейсбуці, і, так би мовити, просвітництвом, так би мовити, займаєтесь того, що не лише своїх пацієнтів інформуєте, а й, власне, всіх людей, які бачать вашу інформацію, якою ви ділитесь.
І знаєте, мабуть, в Україні от власне немає такої якоїсь загальної інформування, так, і спонукання дорослих людей до щеплення. Власне, про дитячі щеплення ще говорять і вакцинацію, а от стосовно дорослих якось не турбується держава про здоров'я дорослих людей. Я дещо з вами погоджуюсь. Мені здається, ми в той раз з вами про це говорили, нема культури, да, культури вакцинації, якось так її називемо, да, про те, що потрібно дбати про своє здоров'я. Культури бути здоровим. Здоровим, да. Да, що варто до того, як захворів, подумати, що я можу зробити, а великою базою профілактики захворювань вакцинація, мені здається, 50% є від тих, які можна... Можливо, ви вивчали ось це питання стосовно антивакцинаторів України і, наприклад, там в Америці, там, де держава слідкує більше за цим. Наскільки більше, чи у нас більше антивакцинаторів, чи там антивакцинаторів? Антивакцинаторів вистачає і в Америці, і в Європі, і в нас також. Але, розумієте, бути антивакцинатором, сидячи вдома з подружкою, це погано, так? Але, на жаль, в нас немає якоїсь законодавчої бази в тому, що через неправдиві висловлювання, і при цьому приносячи шкоду людям, немає якоїсь, да, понести за це відповідальності. Тому у нас це поглиблює оцю проблему щодо доцільності вакцинації, міфів, страхів серед людей, котрі, да, розповсюджуються. І нам, лікарям, дуже важко потім спростувати, да, чому дійсно краще вакцинуватись від вітряної, наприклад, віспи, не піти на цю вечірку, а краще здобути захист і не думати про те, що буде там, наприклад, опоясуючий лишай і інші ускладнення від вітряної віспи. Тобто в нас, ми не думаємо наперед. І чому в нас більше антивакцинаторів? Да, напевно, що немає підтримки саме правильного руху і напрямку, як рухатись, немає просвітницької діяльності. Ми про це вже трошки проговорили, і відповідальності за наші вчинки. Тому маємо, що маємо. Зрозуміло. Давайте ще тоді стосовно вакцинації, якщо людина хоче все ж таки отримати рекомендовані щеплення, про які ви сказали, вона приходить до свого лікаря і, ну, власне, розповідає про те, що які є варіанти, що робити, коли саме. І саме, власне, щеплення потрібно, ось цю вакцину треба купити в аптеці і принести вже до сімейного лікаря, і там, власне, щоб вже зробили ін'єкцію цю. От, власне, яка схема? Тобто, це нормальна практика, так? По-різному. Правильна тактика в тому випадку, якщо ви знаєте, як правильно транспортувалася вакцина, а холодовий ланцюг дуже важливий, оскільки це ефективність і безпечність вакцини. Тому піти, я хочу так купити якусь вакцину, прийти і сказати, вколіть мені, ні, це невірний підхід, це не є безпечно. Ну, попередня домовленість одразу до сімейного лікаря. До сімейного лікаря проговорили, вирішили, що можливо зробити, яка комбінація, оскільки за один візит можна отримати захист від декількох, від 4 і більше інфекцій. Тому можна проговорити, як краще зробити. Ми в практиці в себе, у нас є в кабінеті вся необхідна вакцина, прийшли, проговорили, є бажання, це зробили. Щодо державних поліклінік, то це вже оговорювати з лікарем, можливо отримувати рецепт на відповідний препарат і вже далі вирішувати. Два слова скажу, що знаю, я от сама брала участь у пілотному проєкті щодо вакцинації в аптеці, і зараз колеги ще проводять в Києві, відповідно, є. Я так пам'ятаю, вакцинацію від грипу. То так? Від грипу, а зараз там від грипу і інших рекомендованих інфекцій можна отримати захист там в якійсь одній аптеці в Києві, але там не меж. Такі пілотні проєкти. Тому перед тим, як вакцинуватися або бажання маючи таке, будь ласка, проговоріть з лікарем. Якщо ваш лікар, можливо, ну, не дуже широко знає багато інформації в цьому питанні, завжди можете звернутися. Не знаю, я можу
проконсультувати, але або у інших спеціалістів, але проговорюйте. Якщо хтось не знає, це не відповідно, що це не має права на життя або такого не роблять. Завжди дізнатися альтернативну думку дуже класно. Дякую вам, що ви так детально розповіли про власне вакцинацію дорослих, про рекомендовані та про ту вакцину, яка є безкоштовною, власне, кожен може вакцинуватись. Дякую вам, Наталія. Дякую за запрошення. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!